Катерино, розкажіть, будь ласка, про оцю ідею об'єднання допомоги Україні та Ізраїлю. Наскільки зараз ця тема і ця пропозиція активно обговорюється, і чи має вона підтримку уже серед конгресменів, зокрема, і наскільки швидко можуть проголосувати таку підтримку? Насправді ця ініціатива, ця теоретична можливість поки що існує лише на рівні американських медіа. Безпосередньо NBC News та Washington Post писали про те з посиланням на американських законодавців та окремих посадовців адміністрації Білого Дому, що, мовляв, така теорія дійсно існує. Але поки що якихось конкретних окремих заяв про вже готовий законопроект, про такий пакетний формат фінансової допомоги для України разом з Ізраїлем поки що немає. І також варто зауважити, що зараз сам Конгрес знаходиться в кризі. І, як відомо, звільнили минулого тижня спікера Кевіна Маккарті. І це означає, що будь-які питання, які Конгрес має погодити, вони мають бути після того, як призначать нового спікера або принаймні в період цієї невизначеності без спікера Палати представників. Зазначу також, що обирати спікера і голосувати, і висувати кандидатури в Палаті представників розпочнуть вже завтра. Очікується, що в принципі вже завтра будуть підніматися, виноситись на розгляд якісь ініціативи від резолюції до законопроєктів, як на рівні Палати представників, так і Сенату, зокрема щодо підтримки Ізраїлю. Тому що після атаки, яка відбулася цієї суботи, заявили як на рівні Палати представників, так на рівні Сенату, як сенатори, так і конгресмени про створення резолюцій, які би підтримали Ізраїль і затвердили би міцну підтримку Сполучених Штатів Америки щодо Ізраїлю, а також законопроєктів, які би могли надати додаткову допомогу Ізраїлю. Відтак, чи буде ця допомога пакетною з Україною, наразі невідомо, але ці питання найімовірніше будуть підніматися вже завтра. Пані Катерино, я на уточнення у вас маю таке запитання, тому що зараз на форумах, коли говорять про вплив, власне, допомоги Сполучених Штатів Америки Ізраїлю в ситуації, яка трапилася зараз, так, може дещо вплинути на допомогу Україні. Ми це проговорили щойно, але для уточнення. Чи правда, що в Ізраїля та Сполучених Штатів є договір про взаємодопомогу та постачання озброєння, фінансів і спільне виробництво озброєння? І саме за цим договором вони отримують наразі цю допомогу. І якщо вам щось відомо про цей договір, розкажіть про нього, будь ласка. Саме так, це насправді чудове запитання. Про це заявив іще на вихідних Ентоні Блінкен, очільник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки. Він зауважив, відповідаючи на запитання журналістів американських, чи є допомога зараз для Ізраїлю, чи вистачить цієї допомоги. Він зауважив, що іще за часів президентства Барака Обами був укладений відповідний пакт, відповідний меморандум про співпрацю і підтримку Ізраїлю. І відповідно до цього меморандуму Сполучені Штати Америки виділяють на підтримку Ізраїлю щороку 3,8 мільярди доларів. Відтак, за словами Ентоні Блінкена, попри те, що Конгрес зараз заблокований, відповідно до цього пакту, відповідно до цього меморандуму існують кошти, які можуть виділити на допомогу Ізраїлю, і заявив, що в принципі відповідна допомога відправилась до Ізраїлю іще вже на вихідних. Безпосередньо про це заявляв також і міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. Відтак, такий договір дійсно існує, і з нього безпосередньо можуть надати допомогу оперативно просто зараз Ізраїлю, але в питаннях погодження нової допомоги, в питаннях погодження додаткової допомоги все одно має брати участь Конгрес, тому що Конгрес має право виділення коштів, так би мовити, казначейства право несе саме Конгрес. Але зараз через зняття спікера Кевіна Маккарті законодавці не можуть не лише погодити допомогу для партнерів, але й узгодити власний бюджет уряду на наступний рік. Як відомо, зараз Сполучені Штати Америки існують у форматі короткострокової резолюції про фінансування уряду, як була погоджена буквально тиждень тому назад, усього на 45 днів, тобто до 17 листопада, і погодження бюджету Сполучених Штатів Америки на весь рік в Конгресі зараз немає. Відтак, попри те, що ця форма для Ізраїлю 3,8 мільярдів доларів, цей меморандум існує і виділяється щороку, але в питаннях погодження додаткової допомоги має брати участь Конгрес, який зараз заблокований. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, от вже зараз багато хто аналізує і каже про те, що насправді ізраїльські спецслужби і американська розвідка у тому числі десь прорахувалися, як так сталося, що бойовики Хамасу так несподівано почали вторгнення на територію Ізраїлю. Що говорять взагалі у Вашингтоні на Капітолійському пагорбі про насправді таку, скажімо, недостатню ефективну роботу розвідки і спецслужб, бо відомо, що Америка допомагала активно Ізраїлю озброюватися, допомагала і фінансуванням, і, власне, іншими засобами. Наскільки зараз там говорять про, скажімо так, незадовільну або не зовсім задовільну роботу спецслужб? Власне, судити роботу спецслужб іншої держави офіційні посадовці Вашингтону не мають права, але ще на вихідних була розповсюджена інформація, що Сполучені Штати Америки будуть ділитися власними розвідданими із представниками Ізраїлю щодо того, як дійсно так сталося, які причини, а вже ж обговорюють про це принаймні в американських медіа достатньо багато. Зокрема, враховуючи той факт, що ізраїльська розвідка вважається найпотужнішою у світі і що безпередньо операції, які робить ізраїльська розвідка, є одними із найпоказовіших. Також американські медіа зауважували, що інформація про ймовірний наступ Хамас була озвучена і раніше, і її оприлюднювала також, власне, і ізраїльська розвідка. І говорили про це безпосередньо і в Ізраїлі. Але чому не вдалося запобігти їй, попри те, що сигнали про таку ймовірність були оприлюднені з різних сторін, і зокрема від ізраїльської розвідки, залишається питанням, найімовірніше це питання, які мають розслідувати безпосередньо в Ізраїлі, звітувати про результати цього розслідування і, власне, говорити про це мають, власне, в Ізраїлі, але зазначу, що американські медіа наголошують на цьому питанні і, зокрема, також наголошують, що не лише ізраїльська розвідка є однією з найпоказовіших, як приклад, в усьому світі, також враховуючи той факт, що бойовикам Хамас, терористам Хамас вдалося прорвати кордон. Як відомо, ізраїльська розвідка має навіть підземні тунелі під цим кордоном, які також створені для моніторингу ситуації. Але, як ми бачимо, навіть такий спосіб, який існує щодо моніторингу, щодо можливості попередити такі атаки, цього разу не спрацював і виявились недостатньо готовими представники ізраїльських спецслужб і безпосередньо ізраїльської армії. Катю, також цікавить ще така тема, тому що диктатор російський, він вже вперше прокоментував напад палестинських бойовиків Хамас на Ізраїль і назвав це яскравим прикладом провалу політики Сполучених Штатів Америки. І чи є вже реакція на реакцію російського диктатора влади американської? Станом на зараз я насправді реакції на цю заяву не бачила. Тут треба ще розуміти, що мається на увазі, який контекст провалу політики Сполучених Штатів Америки має на увазі лідер Кремля. Але є деякі інші насправді голоси, які лунають з Конгресу, крайньо праві республіканці, безпередньо Марджорі Тейлор Грін, республіканка крайньо правого крила в Палаті представників, майже одразу після атаки на Ізраїль зробила публікацію на своїй сторінці у соцмережі X, колишньому Твіттері, де вона заявила, що треба перевірити усі коди усього озброєння, яке надходило, з яким безпосередньо Хамас атакували Ізраїль, і перевірити, звідки воно надійшло до бойовиків, терористів Хамасу. І вона безпосередньо зауважила, що вважає, що на її точку зору багато із цього озброєння, мовляв, нелегально потрапило до бойовиків, терористів Хамас або з України, або з Афганістану. Таким чином, натякаючи на той факт, що українці можуть перепродавати надане західними партнерами озброєння. Цю заяву вже прокоментували в Генеральному управлінні розвідки України і безпосередньо представник Генерального управління розвідки України, і що в понеділок дав ексклюзивне інтерв'ю для «Голосу Америки», в якому він насправді частково підтвердив, що росіяни дійсно захопили певну частину озброєння, надану західними партнерами, так би мовити, у форматі трофейних захоплень під час бойових дій, коли активних бойових дій, коли їм вдавалося захопити якісь українські позиції і забрати середньо те озброєння, яке надавали західні держави, і як стверджують в розвідці України, що є інформація, що таке озброєння дійсно могли передати бойовикам ХАМАС, щоб ті використовували це під час атаки на Ізраїль, і таким чином підірвати довіру до допомоги, яка надається Україні, і таким чином також розповсюдити інформацію, що, мовляв, озброєння, яке надається Україні, використовується бойовиками ХАМАС. Про таку операцію, так мовити, і ПСО Російської Федерації і реакцію російських представників на безпосередньо ситуацію в Ізраїлі повідомляли в управлінні української розвідки, і також піднімають питання такої імовірності окремі представники крайньоправих республіканців в Палаті представників.